Приєднатися до написання диктанту єдності у Тернопільський прес-клуб запросили всіх охочих. Бажаючих виявилось небагато, лише журналісти. Хтось взяв участь вперше, а хтось вже традиційно прийшов перевірити власні знання з української мови. Диктант пишу не вперше. Це перевірка. Перевірка на знання. А ще диктант називається «Національної єдності». І це, направду, такий крутий флешмоб, коли о 12:30 вся Україна, ну не вся, звичайно, але я думаю, що в кожній області є такі локації, всі пишуть цей диктант. От в цьому полягає єдність. Прийшла сюди в першу чергу по роботі, але також для себе хочу перевірити, наскільки я грамотна, надіюсь, що дуже. Вирішили перевірити сам процес, тобто наскільки складний диктант, чи може його кожен написати, чи потрібно знати якісь особливі знання української мови. Пишу, чесно, вперше такий диктант і надіюся, що вдасться. Читав диктант доцент Київського університету імені Бориса Грінченка, автор підручників та посібників з української мови і літератури Олександр Авраменко, який, до речі, є автором тексту. Цьогорічний девіз диктанту – нас багато, ми різні, але об'єднує нас спільна мета. У всеукраїнській акції взяли участь і журналісти тернопільської філії ПАТ НСТУ, каналу ТТБ та обласного радіо. Я щороку долучаюся до всеукраїнського диктанту єдності у День писемності, бо вважаю, що кожен українець мав би перевіряти себе, наскільки він добре знає рідну мову, а тим більше моя робота вимагає доброго знання української, тому я не упускаю цієї можливості перевірити свої знання, які мені дала школа, університет і наскільки добре я люблю і знаю свою рідну мову. Пишу цьогоріч вдруге, вирішила приєднатися, тому що це класна ініціатива, це класний флешмоб, дійсно це диктант такий об'єднуючий і це прекрасна нагода перевірити власні знання. Насправді диктант зовсім не важкий, я сподіваюся, що помилок взагалі немає. Там є деякі моменти, на які би я зробив особливу увагу, що під час слухання людина, яка, наприклад, не обізнана з якимись там світовими назвами цих самих кінофільмів, вона не може знати обов'язково, як пишеться це слово. Тобто це заувага до вибору цього тексту. Мені особисто, я думаю, наприклад, би якась там, не знаю, хлопчик чи дівчинка, які не знають назви цих фільмів, як вони вживаються, то це можуть бути і, в принципі, виникати якісь проблеми, а вони в цьому можуть бути невинні. Написаний диктант потрібно надіслати протягом 2 днів звичайною або електронною поштою на адресу українського радіо. Переможці отримують призи, цікаві пізнавальні книжки. А вже 11 листопада на сайті українського радіо опублікують текст радіодиктанту і кожен зможе себе перевірити. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.